Всім привіт! Ми їдемо кататися по Кракові, а можливо не тільки по Кракові. Зараз побачимо, куди ми поїдемо. В планах провести весело день. Забираємо вас з собою. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Центру, тому що в Польщі свята, всі магазини закриті, а в центрі можна знайти там жабки, якісь такі монопольові магазини, делікатеси, як вони називаються, або алкоголь 24 години, і там теж можна купити якісь такі продукти споживчі. Зараз скочимо швиденько до магазину, купимо якісь вкусняшки і поїдемо собі далі. Ми їдемо далі. Зараз поїдемо до аеропорту. Зараз поїдемо в аеропорт. Ні, летіти ми нікуди не збираємося, просто хочемо подивитися на літаки. Але так, станемо. Класно, щоб бачити, як вони злітають чи сідають. Сідають. Ну ладно. Не будемо, звичайно, ми зараз йдемо в таке місце, звідки буде видно дуже класно літаки. Зараз стоїмо просто на посадочній полосі. Як українські посадочні полоса? Тут ці блималки такі жовті стоять, я не знаю, чи видно вам ці блималки з цієї сторони краще. Це позначена дорога для літака, а там далі вже аеропорт. Світиться так яскраво. Вам ще не видно, але там далеко летить літак. Я так боюся. Капець, який він красивий. Який він маленький. Клас. Приїхали вже майже на Копіс Костюшки. Тут має бути красивий краєвид. Цей раз вже поодягали шапки. Так померзли там на тій горі. Перший раз тут так класно всередині. В замку якомусь. І взагалі обломщики, обломні. Приїхали тут вхід. Я взагалі думала, що тут просто гора і все, а кажуть, тут аж цілий музей якийсь, ну як музей, типа музей, і вхід, очевидно, платний, а платність тільки готівкою. А у нас тільки карта, а найближчий банкомат в місті. Ми вже їдемо додому, накаталися сьогодні, хватить мені, що сьогодні на роботу, на ніч. Остання зміна моя, я завжди кажу остання вже по-польську, остання моя зміна, нарешті. І дякую, що провели цей день з нами,
Якщо відео сподобалося, ставте лайки, підпишіться на канал. Буду вдячна за коментарі. Бувайте, хай щастить!